Останній рубіж виборів в облраду. На підсумковому засіданні ОВК дивилися новини, спали та й трохи працювали. А ще в останній день знайшли помилку у підрахунках. Про серйозну роботу специфічної комісії – далі у сюжеті. На підсумкових зборах обласної виборчої комісії робота кипить. Релаксують своєрідно, дивлячись один з сумських телеканалів. Цього самого часу у обласної виборчої комісії лишається все менше. Мають виконати свою роботу до 30 жовтня. Після тривалого релаксу можна і за роботу взятися, виправляти свої помилки. Уважаємо комісію, якщо ви допустили ошибку, то маєте совість признати, і сказати, що це ваша ошибка. Ми зараз проводимо засідання якраз, виправляємо свою помилку технічну. Вчинені помилки виправдовують людським фактором. Коли підраховували відсотки голосів, поданих за КПНУС, отут була допущена помилка. Ну, людський фактор. Замість п'ятерки нажали двойку. Як виправили всі помилки, готові і результати. Вони наступні. До Сумської обласної ради війшло 8 політичних партій. Партія «Солідарність» та «Батьківщина» мають по 14 місць в обласній раді. «Відродження» – 8 місць. Радикальна партія Олега Ляшка має на одне місце менше, тобто 7. «Воля народу» – 6. Опозиційний блок, «Свобода» та «Укроп» мають по 5 місць відповідно. Про такий склад новообраного обласного парламенту експерти мають неоднозначну думку. Мовляв, нудно в облраді вже не буде. Ну, якщо говорити вкратце, то скучно в обласному совєті не буде. Я думаю, що буде достатньо складний період притирки депутатів. Тож, якою буде ця каденція депутатів у роботі, дізнаємось незабаром. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини СТС.